Без мита та ПДВ в Україні спростили імпорт товарів для енергетики та комплектуючих для виробництва машин для механізованого розмінування. Останні є критично важливими для нашої держави, бо Україна сьогодні найбільш замінована країна світу. Знешкодження мін та вибухонебезпечних предметів під час війни – це унікальний формат, якого світ до цього ще не бачив. Як Україна руйнує стереотипи і стає топ-країною зі швидкості розмінування територій? Як дві Австрії або половина Німеччини, щонайменше 170 тисяч квадратних кілометрів землі приховують потенційну небезпеку у вигляді мін та нерозірваних боєприпасів, на розмінування яких мали б піти довгі роки. 757 років – стільки часу буде потрібно Україні, щоб очистити свої території від вибухонебезпечних предметів. Такий прогноз зробили журналісти американського видання «Вашингтон Пост». Але в України є власний і дуже амбітний план. Газета «Вашингтон Пост» написала про те, що 757 років потрібно Україні на те, щоб повністю розмінувати. Ну, це вони просто арифметично вирахували, скільки один сапер може там день розмінувати, декілька квадратних метрів, і просто помножили. Наші прогнози українські, власне, трошки оптимістичніші. Вважається, що за 10 років ми зможемо більшу частину земель розмінувати. Але як це зробити? В світі існує три основні види розмінування – військове, оперативне та гуманітарне. Військове здійснюється армією для розчищення шляху, для особового складу та техніки. Оперативне розмінування виконується представниками ДСНС, Нацполіції та Держспецслужбою у разі невідкладної необхідності очистити територію від вибухівки. Гуманітарне ж розмінування – це планове очищення землі, щоб цивільне населення могло повернутися до нормального і безпечного життя. Зазвичай гуманітарне розмінування проводиться після закінчення бойових дій. Так було в Хорватії, Боснії, низці африканських країн. Але в Україні все інакше. Ми очищаємо власні території просто під час війни. Це більш такий тривалий процес. Він покликаний на очищення уже великих ділянок землі, які там підтверджені або, ймовірно, забруднені вибухонебезпечними предметами. Під час цього процесу проводиться досконале обстеження ґрунтового покриву, і з шару ґрунту вилучаються всі феромагнітні тіла. Тобто не тільки вибухонебезпечні, але всі. Тобто там чиста земля. Гуманітарне розмінування – це вже такий чистовик. Сільськогосподарські угіддя сьогодні приховують чи не найбільшу небезпеку. Під час втечі росіяни замінували близько 2 мільйонів гектарів родючої землі. Найбільш забрудненими вибухівкою залишаються Харківська, Миколаївська та Херсонська області. Ба більше, ворог діє підступно і щоразу вигадує нові і нові пастки. Міна встановлюється на глибину там не 5 сантиметрів ґрунт, а вона встановлюється на 50, яма викопується. І ставиться дерев'яний кілок на цю висоту. Міна засипалась, або ще дві одна до одної. Ну, от, засипалась. Проходить той самий сапер. На 50 сантиметрів він її не почує. Техніка періодично їздить, вона може їздити тиждень, може їздити місяць. А на 31-й чи там день воно може рвануть. Розмінування саме сільгоспугідь для України в пріоритеті. Разом з найдорожчим – життям людини – від мінування полів втрачає і українська економіка. Це прямі і непрямі збитки – більше 80 мільярдів доларів. Прямі збитки – це порядка 10 мільярдів. Непрямі – це близько 70 мільярдів. В тому числі сюди ж виходять питання, пов'язані з розмінуванням і замінуванням. Тому що знищена техніка, наприклад, знищені склади, знищені елеватори, молочнотоварні ферми – це порядка 10 мільярдів євро. Все інше, ці збитки досягають, власне, ці проблеми, пов'язані з війною, тобто невикористання полів, в тому числі через замінування, зменшення кількості полів через тимчасову окупацію. Це невчасно продана продукція через те, що війна і
і ринки пов'язані з тим, що страхування, логістика, вони є дорожчими, відповідно, недоотримують ринкової ціни. Тому чекати на закінчення війни Україна відмовилась і почала процес розмінування прямо під час проведення бойових дій. За останні півтора роки українські сапери розмінували понад 500 тисяч гектарів сільгоспугідь. Але як це вдалося? 10 квадратних метрів землі таку ділянку вручну здатен розмінувати один сапер. І за таких обставин Україні на розмінування дійсно знадобилося б понад 700 років. Але на допомогу людині прийшли передові технології – БПЛА. Дрони дозволяють швидко та точно виявити міни на тій чи іншій ділянці і нанести їх на інтерактивну карту. Використання безпілотних літальних апаратів для обстеження територій, створення ортофотопланів, помічання території з точки зору небезпечних, потенційно небезпечних предметів, прив'язка їх до геоданих, створюється власне карта, по якій вже потім сапери можуть працювати, знаючи вже, де знаходяться потенційно небезпечні предмети. Далі до справи беруться ось такі вже наземні механізовані машини. Вони також управляються дистанційно. І якщо сапер за день здатен розмінувати кілька квадратних метрів, техніка може покрити кілометри. Сьогодні в Україні зароджується ринок механізованих машин з розмінування та БПЛА. І в нашій державі вже навіть виробляють таку техніку. Це компанія Докінг хорватська, яка розмістила тут в Україні своє виробництво, вже створена машина, вона пройшла сертифікацію. На полігоні відбулося декілька тестових заїздів. Три види ґрунту було застосовано: пісок, земля і гравій, і плюс 5 послідовних підривів, десь 600 грам тротилового еквіваленті кожний. Ця машина витримала. Щоправда, така техніка не помічник, коли мова йде про розмінування великих міст. Таких, наприклад, як Маріуполь чи Донецьк. Бо, як свідчить практика, росіяни під час втечі завжди залишають мінні пастки в квартирах, дитячих майданчиках, школах та садочках. Мета одна – завдати якомога більшої шкоди мирному населенню. Вони заховані під звичайні предмети. Може бути пачка сигарет чи любі прилади побуту. Тому очищення кожного міста – це справжній виклик для українських саперів. І для розмінування населених пунктів вони використовують спеціальний алгоритм. Це буде дуже складна робота. Справа в тому, що такі міста, вони розвиваються на певні маленькі території. І на кожній цій території воно наноситься на мапу, робиться відповідний план, відпрацьовується пріоритеризація, який район в першу чергу, який в другу, який в третю. І потім від квартири до квартири, від будівлі до будівлі, від кварталу до кварталу, від району до району постепенно звільняється територія від вибухонебезпечних предметів. Від 2 до 8 доларів – стільки, за підрахунками Світового банку, коштує розмінування одного квадратного метра української землі. А вартість повного очищення України від мін може сягати 50 мільярдів доларів. Де взяти таку суму? І, скоріш за все, це будуть кошти, які або будуть конфісковані у Російської Федерації, або ті кошти, які європейські країни будуть передавати в рамках управління російськими активами, тобто прибутки від управління російськими активами. Звісно, що бажаний для нас варіант – це все ж таки перекласти всі витрати на державу-агресора. А ще Україна – це великий експериментальний майданчик для світових виробників техніки з розмінування, які мають змогу випробовувати і тестувати свої винаходи в реальних умовах, щоб потім непогано заробляти. Тому саме ці компанії разом з іншими донорами мають допомогти швидко та якісно очистити українську землю від російських мін.